Славутич – місто-супутник Чорнобильської АЕС та наймолодше місто України. За часів СРСР його гуртом будували представники 8 союзних республік. 35 років по тому росіяни, одні із будівничих цього міста, прийдуть сюди з війною. Спочатку Славутич опиниться в ізоляції, геть без поставок продуктів, хліба, а згодом і без електрики. А потім російські колони сунуть на місто, яке лишалося одним із небагатьох українських островів посеред окупованої території півночі. Російські танки на 3 дні затримують військові, озброєні лише автоматами і дерев'яними мінами. А потім їх голіручі з міста виженуть цивільні. Тут, на центральній площі, людей збереться більше, ніж на концертах світових зірок. Вони візьмуть українські прапори і гнатимуть російську бронетехніку геть, як звикли. Хто рідною для нього українською, а хто рідною російською. В Славутичі живе багато людей, які народилися у Росії. І це один із парадоксів, про які ми вам розкажемо і покажемо унікальні кадри боїв за Славутич. Перші дні російського вторгнення в Україну. Окупаційні війська впритул підходять до Києва та намагаються взяти в облогу Чернігів. Бої за Чернігів ми дуже гучно чули тут в Славутичі, тому що коли були обстріли артилерією, все було чутно в Славутичі. Всі літаки, які летіли вас бомбити, вони прилітали через нас. Ми бачили то сяйво, яке відбувається в сторону Чернігова. Славутич опиняється в глибокому тилу росіян на відстані понад 40 кілометрів від лінії фронту. Місто, оточене лісами та кордоном з Білоруссю по Дніпру, має єдину автодорогу для сполучення з Великою Землею – до Чернігова. Селище Михайло-Коцюбинське – ключовий населений пункт по дорозі до Чернігова. Російські війська захоплюють 28 лютого. Відтоді Славутич опиняється в ізоляції. Якщо подивитись на карту, то Славутич – це такий маленький островок свободи і української незалежності. Вокруг все вже расисти, а ми якось так в стороні. З Черніговим зв'язку нема, з Києва теж нема, тому що там зорвано мост, і можна було тільки там тропками до Вишгорода. За тиждень від початку вторгнення в магазинах розкуповують усі продукти. Магазини стали пусті, купити навіть зубну щітку не можна було. Останнє, що я пам'ятаю, коли я зайшла в Союз, то там, окрім морозива, більше вже нічого не було. Мівіну розгребли за неділю, точно. От мівіни на неділю більше не було. Я кажу оператору, сходи, купи мівіну. А він вже нема, треба було вчора. Гроші в людей були, в нас були спустошені всі банкомати. Всі. І це сталося, напевно, в перші декілька годин. Гроші ж нікому не потрібні були. Тобто у вас настав комунізм? В певній мірі, да, але, мабуть, нікому не побажаєш такого комунізму. У нас потім почали створюватися групи. Міняю, обмінюю пачку цигарок на памперси. Частину продуктів до Славутича привозять із навколишніх сіл. Пам'ятаю, що була картопля, були гриби, було молоко. Оці продукти, які я запам'ятала на все життя. І ви деякі з цих продуктів вже не їсте, так? Гриби точно. Шампіньйони. Шляхи постачання волонтерами гуманітарної допомоги до міста зводяться до лісових доріг в обхід окупованої росіянами території. Шлях партизанський його називають, через ліс, через піски. Склад логістичний в місті Остер, це найближче таке середнє містечко від Славутича, куди ми могли доїхати по цій стежці партизанській. Це і дорога вночі, дорога лісовими шляхами. Техніка могла пройти досить невеликої вантажопідйомності. Спочатку 5-тонники могли проїжджати, потім 2-тонники, уявіть собі, забезпечити постачання міста такими автомобілями. Як казав мій чоловік, я зрозумів фразу, як це не їсти досита. Тобто
якийсь мінімальний продукт харчування, звичайно, у когось якісь запаси були, починали видавати ці продуктові набори. Були геть бідні, там якась картопелька, 2 картоплини, капуста і, можливо, якась консерва. А були, коли ми завезли там 20 тонн курятини, карачків, згадали ті часи. Заявки від людей для видачі продуктових наборів приймає міський кол-центр. Завдяки цьому вдається підрахувати приблизну кількість жителів Славутича на початку березня 2022 року. Близько 15 тисяч. Я думаю, що були трошки там менше, бо хтось телефонував, казав, що в нього сім'я. 3 людини, залишався 1. Але це нормально, люди виживали. Утім, найгіршою ситуацією у Славутичі була із хлібом. Справа в тому, що місто не мало власного працюючого хлібзаводу та запасів борошна. Зерно брали у навколишніх селах та мололи його. І ось який вигляд мала та яких розмірів була хлібина із першої пробної партії, яку випікли на одному із підприємств. Це був хліб славутицький, який був виготовлений із того зерна, яке ми могли знайти в навколишніх населених пунктах. Перший хліб був трошки з пісочком. Зерно, яке вдалося знайти, воно було таким недостатньо, можливо, очищеним. Якщо рахувати, мабуть, це 10-й сорт був муки, з якого його випікали. Але то був найсмачніший хліб в нашому житті, 100%. Олена Желдак – керуюча одного із магазинів, який випікав у той час хліб для Славутича. Не було поставок звичайного борошна. І перше, яке було, це було таке темно-темно-сіре, грубе для тварин. Перший хліб, він був схожий на якісь такі тверді кирпичі. Не було дріжджів, або їх було дуже мало. У нас було пиво, і дівчата-кухарі вирішили спробувати робити закваску на пиві. Навіть такого хліба не було вдосталь. Його видавали містянам за талонами. Ось, наприклад, талон на отримання хлібу в одному із магазинів, що його випікав. Родина до 3 людей мала право придбати одну таку хлібину раз на 4 дні. А ось коли 4 дня нема хліба, то вже не так і приглядуєшся, воно вкусне чи не вкусне, воно є. Бо на 3 людини одна хлібина, я походав на 20-30 кілограмів тоді, без хлібу, да. Не можна казати, що взагалі хліб якийсь смачний чи не смачний. Він був просто хліб. Це маленька була перемога Славутича. З 9 по 14 березня Славутич пережив 6-денний блекаут. 9 березня російські військові пошкодили лінію електропостачання на Чорнобильську АЕС, яка живила місто. І коли будувалось місто, воно побудовано по-сучасному, в нас газу немає. І взагалі не передбачено, щоб в нас був газ в оселях. Все місто було у кострах. Тобто я одразу згадав бардовські фестивалі, які в нас були ще далеко до 2000 року. По-перше, остров вроді неплохо, вроді нас, ми не Михайла Коцюбинського, на нас не давять, не приходять з автоматами. Люди з автоматами рушають в сторону Славутича 20 березня. За 9 днів до того, як російські війська зроблять свій перший жест доброї волі і втечуть з Чернігівської, Київської та Сумської областей. 21 березня російські військові стануть у Пакулі, селі по дорозі на Славутич. Приїхала жінка разом з чоловіком, вони з Михайла Коцюбинського родом. Висувається техніка, близько, каже, 30 одиниць, каже, там і тігри, і танки, і бетери. Кажуть, їдуть в сторону Пакуля. Зачищаючи навколишні села, російські війська підуть далі. Ось, наприклад, у Дніпровському пограбують відділ прикордонної служби. Російська колона стане на цьому перехресті. Дорога праворуч веде до контрольно-пропускного пункту Славутич і підірваного прикордонниками у перший день вторгнення мосту. Дорога ліворуч веде на Чернігів, а дорога позаду мене – це дорога на ізольований, але ще не окупований Славутич. На карті в цей час вся зона була показана красним кольором, а Славутич залишався зеленим. За рухом російської колони з висоти спостерігають бійці роти охорони місцевого військкомату. Перед тим, як зайти на Славутич, зачищались навколишні села. Це майже 3 дні було. І потім вже повернулася колона
в бік Славутича, ще вони на 14-му кілометрі стояли майже добу, і тільки після цього рушили в бік Славутича. Навіщо російські війська вирішують іти на Славутич, по суті, в протилежному напрямку від напрямку головних ударів по Чернігову та Києву? Найімовірніше, вони вже всередині березня задумувались про жест доброї волі. Коли мене визивали на перемовини, там і прозвучало те, що ми просто хочемо пройти на Білорусь. Моя версія базова, ми залишались таким містом, статистично 25 тисяч, фактично там 15, але містом на окупованій території, але не під їхнім контролем. І я думаю, що в них було завдання зафіксувати, що ми є в Славутичі. Все, ця територія повністю під нами. З урахуванням того відсіча, яке було надано під Черніговом, під Києвом, було прийнято рішення командуванням окупаційних військ відходити з Київської, з Чернігівської області. А місто Славутич, яке певний час тут стояло в ізоляції, але незважаючи на це, були влаштовані блокпости, неслась служба підрозділам роти охорони. Можливо, вони боялися, що може бути нанесений удар у фланг чи в тил. Славутич у той час захищала рота охорони місцевого військкомату та представники добровольчого формування територіальної громади. Всього це близько 200 людей. По суті, всі добровольці чи резервісти. Станом на 24 лютого військових у місті було всього 4, адже місцеву частину Нацгвардії ще перед вторгненням вивели до Чорнобильської зони. 2 офіцери і 2 солдати, із яких одна жінка. 24 лютого до місцевого військкомату приходять до 5 сотень резервістів і добровольців. В Славутичі добровольців було дуже багато, але зброї зовсім не було, тому що зброя нашої роти охорони знаходилася в другому місці. Вже вночі привезли зброю. На жаль, це було там 160 з небольшим автоматів Калашникова і по 2 магазини набоїв на кожний автомат. Пару РПГ-7 і ствольний гранатомет з вогами. Все, і то було теж там 1 чи 2. Був енлав 1. Там проблема в тому, що там акумулятор сівший був, тому ми з ним скористатися так і не змогли. Було там щось, може, пару броніків і каски старі були, совєтські. Ну, чек на 20, може. 2 мухи чи 3 мухи, в принципі, які безпорадні для танків. На дорозі до Славутича облаштовують 2 блокпости. Не маючи важкої техніки і достатньої кількості зброї, оборонці міста вдаються до хитрощів. Імітувати масовість, що тут знаходиться якесь військове велике угрупування, тому що дрони літали кожну ніч і кожен день навіть. За нами велась постійна розвідка. Наче тут стоїть такий сумасшедший конкретний підрозділ, щоб вони сюди просто не йшли. Ми сюди, я ж кажу, навіть муляжі мін робили. Ми з дерева їх збивали, фарбували в зелений колір, в камуфляжний і розкидували по лісу. В напрямку Славутича, каже Михайло, йшла батальйонно-тактична група російських військ. Це було зборний підрозділ такий, і Росгвардія, і Тувінці, механізована частина, частина недобитків, які постраждали, скажімо так, від боях під Києвом, під Черніговом, в районі Ягідного. Під керівництвом Росгвардії були вони зібрані. Підрозділ Росгвардії, про який каже Михайло, це найімовірніше 21-ша окрема бригада оперативного призначення із підмосковного Софріно. Бійці бригади брали участь у придушеннях протестів у Тбілісі, Вільнюсі та Нагірно-Карабахському конфлікті ще за часів СРСР, а також 2 чеченських війнах. Тувинці – це 55-та бригада, бійці якої катували та знущалися з українців під час окупації села Ягідне. Загалом безпосередньо на штурм та зачистку Славутича йде посилена ротно-тактична група. Це близько 400 людей, 6 танків, 2 БМП, це точно ми бачили, 4 чи 5 тигрів і ми бачили більше 5 тентованих автомобілів. Воювали проти регулярної армії, воювали проти танків, проти мінометів. Тобто сили були абсолютно різні. Абсолютно різні. Тут навіть і порівнювати не можна, якщо сказати, а наскільки в нас були шанси. Якщо відверто і прагматично зараз оцінювати, жодних шансів у нас не було. 21-го в 14 кілометрах від Славутича виставили свій блокпост на повороті на місто і зупинились там. 23 березня 2022 року зі Славутича до Дніпровського їде місцевий волонтер, аби передати ліки інсулінозалежним. По поверненню додому його зупиняють російські військові і відпускають за однієї умови –
Він має озвучити оборонцям Славутича ультиматум. У разі, якщо його не виконують до 15-ї години, росіяни починають наступ. Видвинута умова здача зброї і дозвіл на прохід через місто Славутич, далі туди на Любіч. Мені давали 15 хвилин подумати. Думати не було, тільки були емоції. Тому я сказав, Хай вони сказали 15:00, ми ще стоїмо разом з Буяло, з командиром роти, Шершень Сергій Леонідович. Розмовляємо, кажу, 15:00, а ці що там на походу, да? Чи що? 15:00, ну, типа, на понт взяли. І ми такі думаємо, та походу. І чи, мабуть, вони по времени, типа, будуть по-своєму, по-русскому, типа, по нам бити. Що 15:00 нема нічого, 15:23, як зараз пам'ятаю, якраз був перший приход. І тут чуємо свист перший. Бум! Мінометка почала працювати. перші 30 десь залпів по блокпосту вони відкрили з запізненням на півгодини. От як-то так. Ці кадри в лісі поблизу другого блокпоста зняв командир відділення Денис. 24 березня, на наступний день після ультиматуму, росіяни посилюють обстріли. На цьому блокпості нас 9 людей і командир взводу. Це була крайня точка між ворогом та нами. Ми не могли їм відповісти, у нас не було міномета, щоб їм відповісти. Продовжували, скажімо так, кушати їхні міни. От як-то так, панам. Стріляє. Я розумів, якщо ми зараз здамо задню, то це буде посил іншим про те, що треба здаватись, ще цей, а цього робити, на жаль, немає можливості. Виховання не дозволяє. Вздовж дороги десь близько 200 мін лягло. Перед блокпостом і вже по блокпосту вже працювали танки. 2 танки стало на 2 полоси і по черзі пробивали собі дорогу. Вот так вот деревья они косят наши. Була перша думка, коли я лежав в окопі, значить, або сразу, щоб по тобі, або, ну, щоб не мучитися, да? Або друге, щоб сосна не привалила. Ми вважали себе захисниками нашого міста, тому що це наше місто. Але ми сюди йшли і розуміли, що ми можемо не повернутися назад. Я навіть дзвонив батькам своїм, казав, типа попрощався, але я цього не сказав. Я просто сказав, я вас люблю, і положив трубку, це якраз буквально за пару минут до обстрілу. Це я себе так вважав смертником, тому що я десь чувствував, що можу загинути в будь-який момент. Це все лягало от сюди, блокпост просто був знищений. Його просто не було. У нас там стояла будка, де хлопці грілися вночі. Вона просто горіла. Перше поранення на блокпосту отримує Андрій. Десь метрах 15-20. Був вибух, яркий спалах. І розуміння, що щось не так. Отут було, вже почало набухати. А коли я витягнув ногу, то зрозумів, що то було не одне поранення, не один осколок прийшов. Андрія евакуйовують побратими. Росіяни продовжують обстріли та наближаються до блокпоста. Робили так, що ніхто не прямував на бум, не біжав з криком «Ура!». Вони працювали, можна так сказати, по книжці. Тобто вони масово робили артобстріл, потім зі стрілкотні масово все застрибали. І в цей час, я впевнений, йшла якась група, яка повинна була вийти з нами на контакт. Захисники Славутича відходять до блокпоста, що ближче до міста. Передислокація, зміна позиції, лісна прогулка, свіжий воздух. По відходу Ден, я пам'ятаю, з гранатомета по ним влупив. Не знаю, звісно, чи попав, чи не попав, але для устрашення. Оборонці міста просять підтримку артилерії в оперативного командування «Північ». Як нас почали насипати мінометкою і артою, у нас були визначені місця, тобто координати цих місць. Якраз тоді наступав танк, їхав «Бетер», їхав «Тігр», ще декілька було одиниць техніки.
І саме туди ми наводили координати. Коли вони розташувались між першим і другим блокпостом, саме тоді було нанесено ураження. На той час єдиною зброєю, яка могла дістати до Славутича, був тактичний ракетний комплекс «Точка-У». Завдяки точкам ми втримали Славутич. Коли йшла колона двічі, ми нанесли враження по колоні. І навіть той особовий склад, який дійшов до Славутича, він був деморалізований. Ну точно, ті фото і відео, які у нас були, підтверджували підбиття одного танку. Незрозуміло, там «Тігр» на обочині стояв, чи він підбитий, чи не підбитий. І було видно, що багато 200-х чи 300-х з боку рашистів було. Більше десятку. В принципі, можна портрет Бандери було викласти. Ну, за даними місцевих, от в Пакулі місцеві, потім ми зв'язались, вони казали, що машини, які йшли санітарні, то юшечка капала. Російські війська продовжують обстріли вже другого блокпоста. Ну, чесно кажучи, думали, що жопа. Ну так, я грубо скажу. То ми вже прийняли рішення залишити блокпости, бо не було можливості триматись під таким шаленим вогнем. Було прийнято команду відходити до Славутича. Українські військові відходять до міста. Збираються тут, під мостом на околиці Славутича. З бою не повертається боєць ДФТГ Сергій Сидоренко. Він пішов, взяв, каже, я тут місцевий єгер, я тут знаю всю місцевість, я піду, каже, і підірву цей міномет. Його відмовляли від цього, але він був така людина, впевнена в собі. І я так розумію, його захватили в полон і потім розстріляли і закопали на першому блокпосту. Один із бійців підбігає до нас і каже: Сидоренко, Серега, він не повернувся. Йому на телефон якраз дзвонить цей Сидоренко. Але на зв'язок виходить не він, і русским голосом починає спрашивати: а что, где ты, а что здесь есть, ЗСУ, Нацгвардія, сколько, що у вас є? Ну, в такому ключі. Ну і ми всі тоді зрозуміли, що, на жаль, Серега або в полоні, або загинув. 24 березня міський голова вивозить зі Славутича свою родину. Це було найбільш вразливе моє місце, коли з тобою сім'я, коли з тобою донька, якій 2 роки, а 24-го їй було рівно 2 роки. От на день народження батько вивозив дитину з-під обстрілів. Мені справді було легко. Чомусь емоція була така, я вільний, все. Що зі мною може статись? Викрадуть, на підвал. Да, може бути така історія, доля така, вбити, всі ми помремо врешті-решт. Чомусь така емоція була. А ввечері того ж дня росіяни захоплюють обидва блокпости та підходять впритул до міста. Якщо лісом пройти, тут метрів 300-400 і залізна дорога. За залізною дорогою вже місто. Кожний блокпост – це доба, яку Славутичу рота охорони подарила для того, щоб унеможливити захід противника в місто. Наступного дня, 25 березня, в Славутичі оголошують цілодобову комендантську годину. А для росіян із гучномовців лунають такі звернення. Русский корабль, иди мы тебя не звали. Ваня, возвращайся домой, где тебя еще ждет твои дети и семья. Під містом стояло вже 2 БМП, 5 танків, 2 БТРи, 3 «Тігра» стояло, десь близько 11 одиниць техніки. Ми почали звозити підбиту техніку на міст, просто щоб зробити барикади на мосту, щоб їм було дуже важко проїжджати. В Славутичі починають працювати російські снайпери. Тут такі, біля мосту, вони розстрілюють 2 бійців. Наші хлопці, Бархатов Сережа і Саша Зацепін, вони поїхали в розвідку якраз під мостом. І в цей момент відбувся якраз снайперський обстріл. Одразу вбило Сашу, а Серегу було ранено. Вивезти вбитого та врятувати пораненого на своїй автівці вирушає старший бойовий медик Володимир Макарчук. Його автівку також розстрілюють. Зробив укол Сережі Бархатову, і вони почали їх відвозити з цього місця. І в цей час відбуваються ще снайперські обстріли. В результаті чого сам Вова Макарчук також був поранений до швидкої, вже до самої лікарні. Коли доставили, то Володимир загинув там ще, в лікарні, а Сережа, на жаль, так і не доїхав. Він поїхав один, без підтримки, без зброї,
без захисту, без ніякого бронежилету. Це був мужик, це був воїн, це справедлива людина була настільки, що такий правдолюб був. Він і настільки, я ж кажу, сміливий, і він був патріот. Він не зміг на допомогу людині, він би не зміг не поїхати. Захисники Славутича просять накрити артилерією російську військову техніку, яка скупчилася тут, біля мосту. Але через близькість до житлових кварталів отримують відмову. Я просив, щоб по ній вдарили. Тоді ще був шанс якийсь нам на те, що можливо було з піхотою якось справитися. Росіяни тим часом висувають ще один ультиматум, після якого захисники Славутича отримують команду на відхід. 3 града було розгорнуто з Ведиліць, і було попередження, що якщо Славутич перейде до вуличних боїв, то місто буде знищувати за допомогою градів. То нам була дана така команда, заборонена відкриття огня в межах міста для того, щоб унеможливити смерті і жертви серед місцевого населення. Я доповів наверх своєму командиру, і вже десь 25-го, близько 17-ї, я дав всім командирам підрозділів команду на відхід. Особисто в той момент, коли коли я чув цей наказ, перші 2 хвилини не міг погодитись з ним. Бо я не хотів, бо я хотів залишитися далі, боронити місто до останнього. Десь в глибині душі було розуміння, що я можу вже не повернутися до Славутича. Якби дали команду стояти, як кажуть, до останнього, ми б нікуди не ділися, вели б вуличні бої. Єдине, що ми могли добитись, це покласти більшу частину особового складу роти охорони і спровокувати орків на знищення міста, на фізичні розправи серед цивільного населення. Взагалі фраза була така: ви можете залишитись, умовно 180 героїв посмертно, це добре, але 180 бійців, які будуть продовжувати опор в інших місцях, в інших напрямках, де ви будете більш ефективними, так буде краще. В мене в місті, особливо в мене, залишалась дитина і дружина. Які можуть бути відчуття, коли ти начебто маєш зброю, начебто маєш сили, а вимушений кидати свою родину і незрозуміло, що тут буде. Зі Славутича виїжджає більшість бійців роти охорони. В цей час у напрямку міста їде міський голова. Я дуже на великій швидкості повертався в Славутич, бо підняли, хай мер втік, і все, мера тут немає. Мені треба було вийти в ефір обов'язково в прямий і сказати: все, мер на місці. На блокпосту з іншого в'їзду в місто зустрів наших військових, які сказали, що в нас команда покидати місто. Ніч з 25 на 26 березня міський голова проводить у Дніпровському. Ввечері 25-го російських снайперів помічають на даху недобудованого готелю у центрі міста. Негативний момент, емоційний момент, важкий момент. Ти втрачаєш людей, з якими жив. Ще й сподіваєшся, що ми перемагаємо ворога, а ми його не перемагаємо. Ввечері прийняли рішення про мирний протест. Завтра, 9 ранку, мирний протест, мітинг на площі. Виходимо, всі виходимо. Центральна площа Славутича – місце, обране для проведення мітингу проти російських окупантів. Тут таки розташована головна адміністративна будівля міста – міська рада. Сама ж площа таких розмірів, що тут теоретично може зібратися геть усе населення міста. Утім, у вірогідність такого сценарію зранку 26 березня 2022 року не вірять навіть організатори мітингу. Були такі розмови, що таке Славутич, проросійське місто. Навіть не проросійське, ні. Багато корінь з Росією пов'язано. В славутичан. Було страшно, по-перше, не те, що вони... що нас, українців, буде замало, жовто-блакитні, красиві, сміливі. Дуже було хвилювання від того, що чи не вийде хтось з російським прапором. Я, кажучи чесно, думав, що ми проросійське місто. Як чесно казати, що дуже багато росіян. І я не розумів, як ми до цього будемо відноситись. Про Славутич, мені дуже багато друзів казали, ви ж готові зустрічати російським прапором. В сенсі, ні. Я відверто скажу, в Славутичі до початку війни було дуже багато людей, налаштованих лояльно до Росії. Це історично так склалось, бо багато людей приїхало з Росії на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС. Люди ностальгували,
за тих часів, коли були молодими. І, знаєте, такі питались переконати, що Росія нам не ворог, що треба домовлятися. Росіян у Славутичі було багато ще від заснування міста. Ось результати перепису населення 1989 року. Їх тут більше, ніж українців. В 2001 році кількість тих, хто в графі «національність» сказав «росіянин», вже на 15% менша. Але це все одно третина населення міста. На останніх місцевих виборах 2020 року представники проросійської ОПЗЖ набрали найбільшу кількість голосів – 26%. Зранку 26 березня, ще до початку мітингу, до Славутича заходить російська бронетехніка і підрозділ Росгвардії. Вони хотіли взяти Київ за 3 дні, вони місто Славутич за 3 дні не взяли. Тільки на 3-й день змогли взяти. Ніч перед заходом до міста російські військові проводять тут, в лісі, поблизу шинного центру та автозаправки. Стояли тут, переодягались, багато коробок було від одягу. Скоріше всього, перед заходом в місто привели себе в порядок. Мабуть, показово, треба було зробити, що вони такі класні, тому що після 3 днів ведення бойових дій, самі розумієте, в якому стані вони були. Російські військові вибірково проводять обшуки у котеджах. Близько 9-ї окупанти приходять в дім Володимира Клімова у Київському кварталі. Собирались на митинг. Собака занервничала, обычно такой спокойный. Вышел к окну, посмотрел, сидит пивень такой в российской форме. Но здесь даже собака поняла, что это сволочи. Он мне помахал, иди сюда, выходите. Вышел, говорит, отец открывает двери. Я говорю, какого Он как, мы тут пришли, нам надо посмотреть. То, что я говорю, ты вообще слышишь, как я разговариваю? На каком языке и в каком виде? Говорю, меня в Крыму вечно за принимали. Говорит, да, слышу. Да какой ты сюда приперся? Он ответил, причем с сожалением, я насколько понял. Приказ есть приказ. Прошли, посмотрели, охренели, ушли. В цей час в іншій частині міста, у Ризькому кварталі, на мітинг зі своєю відеокамерою збирається Олександр Демидов. Сусідка собаку прогулює і ось такими глазами на мене дивиться, бачить в мене кофр, камеру і каже, не ходи сюди, не ходи. Я говорю, чому? Вони тут. І йду. Думаю, хто вони? І ось тут буквально біля того дерева стоїть снайпер з прицелом, на мене і на неї навів свою гвинтівку і дивиться прицел на нас. Я думаю, що робити? Біжать, це ж безсмислено. Пристрелять. Я говорю, ми ж з тобою на мітинг йшли? Вона, да. Я говорю, пішли на мітинг. Від того, що я знала, що працюють снайпери, я йшла такими зігзагоподібними рухами для того, щоб снайпер мене не влучив. Не знаю, наскільки це допомогло, але ж я прийшла на площу, тому, мабуть, все ж таки цей метод працює. Потрапити на мітинг намагається і міський голова. Зранку 26 березня він виїжджає з Дніпровського до Славутича. Я їду, ось по цій дорозі їду на Ланосі, не на своїй машині, підібрав ще біля промбази дядечку. І от в цьому місці назустріч виходить 3-4 військових, потім вже я побачив, що їх там десятки 2 було, не менше. Зброю навели, зупиняють. Тут зупинили, зав'язали руки мені і цьому мужчині, який зі мною був, і повели в ліс. Туди трошки глибше. Там вже 6 людей стояло так само зав'язаними руками. Вони розповідали про те, що ми ж вашого воєнкома і мера предупреждали, не воюйте, ми не будемо стріляти, але вони ж тут устроїли войнушки. І я в цей момент приймаю рішення, кажу, там нет воєнних, я мер города, давайте вашого командира. Спочатку так збентежені. Кажуть, ви точно мер? Я говорю, я точно мер, у вас джекпот, ви сьогодні мера взяли. Утім, військові в місті все ж таки залишалися. Дана була команда зібрати зброю і вийти з міста. Я трошки затримався, переодягнувся в цивільний одяг. І я бачив, як вони їздили по місту. Відчуття, суперечливі відчуття. Було бажання нанести їм враження, але розумів, що в мене наказ не відкривати вогонь в межах міста. Тобто хотілося прийняти? Хотілося. Вони стояли так близько, метрах, мабуть, в 30 від мене. На БТРі хлопці
За відсутності міського голови головним у місті лишається його перший заступник Віктор Шевченко. Я згадую, що в той день хотілося, щоб були хмари. Тому що коли зібрались вже люди, над містом весь час кружляли літаки. Перші кілька десятків містян, хто приходить на площу, співають гімн та розгортають синьо-жовтий стяг. Усміхнеться доля. 30-40 людей – це максимум, що було, все, що я побачила. Але потім вже люди почали сходитись. З усіх сторін, звідки тільки можна підійти до площі, звідусіль. Тому що, ви ж бачите, ми знаходимося в центрі міста, і це центральна площа міста, і з усіх кварталів можна сюди прийти. Ось подивіться, скільки людей було на площі на початку мітингу, а це вже їхня кількість буквально за 10 хвилин. Була дуже здивована. Коли я стояла тут, знаходилась така невеличка сцена, і я стояла вже на цій сцені, і я побачила, що на площі немає немає вільного простору, тому що люди вже стояли в парку, і люди не закінчували. Люди весь час додавались. І вже на 9:50 було біля 5-6 тисяч людей. Коли ми зустрілися з командиром русських військових, вони з дронами, з планшетами були. Я йому казав про те, що не стріляйте по місту, там немає військових, ви ж бачите, що там мирні люди зібрались. Він каже, ну да, там душ 500 на площі є. Я думаю, так 500 це вже нормально. Але коли я побачив, скільки нас тут, це були тисячі. Я думаю, що там в 90-х ще, коли станція працювала, можливо, на концертах і було. На яких? Латоя Джексон, наприклад, Патрісія Кас збирали таку кількість людей. Так, щоб ми розуміли, да? Хто міг організувати стільки людей. І як площа кричала «Славутич – це Україна», я до сих пор це щось таке, це трудно повторити, скажімо так. Це неповторне. Навіть славучани, які вийшли на мітинг, вони самі від себе були в шоці. Наскільки вони згуртувалися і наскільки вони не чекали російського окупанта тут, на нашій землі. Я зрозумів, що навіть ті, хто із руського міра, або пам'ятають, хто такі росіяни, вони були теж, я їх бачу. Реальный показатель того, как люди относятся к оккупации и к России. И вы поверьте, многие не смогли прийти. Вот как меня, например, тормознули, там бы было народа еще больше. Там собралось полгорода. Для кожного, напевно, хто вийшов в той день на площу, це був знак протесту, супротиву. Ми не віддамо свого дому. Ми не віддамо свого Славутича, бо він тільки наш. Людей приходить стільки, що українських прапорів вистачає не всім. У нас було більш 100 прапорців невеличких на паличках, якими людям, які питали, просили, дайте щось, ми знайшли, одразу роздали всім. Хвилини, тобто це миттєво. Просто ти виносиш, і вони одразу розійшлися. І тому ми згадали про цей наш великий прапор. Це 100 метрів, 100 на 3. Його всі намагалися нести, бути поруч, але все одно його не вистачало, тому що людей було дуже-дуже забагато. І коли почали розгортати наш великий прапор 100-метровий, назад дороги вже не було. Українську атрибутику роблять навіть зі сміттєвих пакетів. Олена Жолдак принесла їх на мітинг з магазину. У нас є проєкт сортування сміття. І кожен від сміття фасується в різні пакети. І там були сині і жовті пакети. І мені зразу в очі кинулись ці синьо-жовті кольори. Я така, є ідея, по 100 пакетів. Ми взяли 2 рулони, чи 4, я не пам'ятаю. Прийшли на площу, і потім люди почали підходити і питати, ви там роздаєте прапори, кажу, це не прапори, це пакети для сміття. Але якщо вам треба, то, будь ласка, беріть. Все, що було, хоч чуть-чуть. Потім, коли зрозуміли, що треба більше, ми почали їх розрізати.
були ножниці, я взяла з собою. Ми почали розрізати, щоб вони були трошки коротші. І потім я піднімаю голову, дивлюся, а кругом уже стільки людей, що здається, що вийшло все місто просто. Ми будемо відстояти своє право на вільне життя в цьому місті, в цій державі. Слава Україні! Російські військові добираються до центру міста. Їхні БТР і вантажівка паркуються біля Палацу дітей та юнацтва в сотні метрів від площі. Люди йдуть назустріч окупантам. Будь ласка, починаємо нашу ходу навколо Славутича. Потім, вже коли вони побачили, що з угла все виходять і виходять люди, вже пішли світошумові гранати і постріли поверх. С ракурса стрельнем! Ви що ответите за все? Страху не було. Взагалі не було страху. Тоді, коли вже після самого мітингу я прокручувала в себе в голові це, що могло відбутись все, що завгодно, тому що стріляли там і над головами, могло щось десь попасти. Стрьомно було, коли почали стріляти. Я розумію, що вони могли не відходити, а почати стріляти і піти в атаку. Ну що, кинули під ноги нам гранату. Сльози текли, кашлять почала, але в куртці лежала маска. Ковід ще на той час повністю не закінчився. Всі одягнули маску і пішли далі. Вони почали перший раз, ми побачили, що машина здала пару метрів назад, вона від'їхала. І вже потім, як ми побачили, що ця машина почала їхати в зворотньому напрямку, все, це була перемога вже. Гордість за наших славучан, що ніхто не лякається, у нас нічого не було, всі були без зброї, військових нас не було. І я зрозуміла, що люди – це велика сила. Лети! Молоді було дуже багато. Дуже багато чоловіків, які працюють на Чорнобильській атомній електростанції, було дуже багато. І вони йшли попереду, вже дівчата там, хто попереду, хто позаду, але і багато жінок теж було. БТР стоял передо мной. Была стрельба. На той стороне хлопцы молодые шли. Давай домой, вы здесь нужны! Вас здесь не ждали! Це відео зняв Григорій Соколюк. Він разом з іншими чоловіками в перших рядах ішов на російських солдатів. Когда шел еще в начале, вроде как-то немножко было страшновато. Но потом, вот, когда люди сзади есть поддержка, это, во-первых, очень морально помогло. Я не один, нас много. Мне было страшно за молодежь, здесь были и дети. Мне было больше страшно за них. Ладно, я прожил уже жизнь. Моя жизнь, можно сказать, уже прожита, но мне уже 60. Людям, которым по 20, по 30, у них только жизнь начинается. Это наш дом! Під натиском людей бронетехніка їде заднім ходом. Російські військові одна за одною кидають світлошумові гранати. Ми кричали, практично весь мітинг кричав «Домой! Домой! Іди к мамі! Іди к жені». Від мене недалеко стояв цей рашист, по-іншому я його не хочу називати. Я от дивилася йому в очі і думаю, на слово «мама» ти повинен відреагувати якось. Да? Щось у тебе повинно там він відчути. Я тоді вже зрозуміла, якщо був би дан наказ стріляти, не холостими, то б ці хлопці виконали б наказ. Славутич не боїться. Домой! Домой! Одна з гранат вибухає біля Григорія.
меня сгорели полностью штаны, были выжжены. Была пожжена куртка, на ноге были очень много таких точечных ожогов. Встал, отряхнулся, и мы пошли дальше, туда аж до перекрестка. Ну, у мене є колега, знайома, яка родом з і навіть іноді кличуть Кацапка. Вона теж була в перших рядах, і вона виходила до них очі в очі і питала: хлопці, навіщо ви сюди приїхали? Нет, он мне ответил, нас тут сюда выгнали. Меня подняли ночью и сюда выгнали. Говорит, кто вас выгонял? Кто вас насильно заставил сюда прийти и стоять тут на нас автоматы направлять? Єдина свободна Україна! Одна! Єдина свободна Україна! На цьому перехресті російська колона та мітингувальники зупиняються. В цей час російські військові повертають до Славутича міського голову. Ми добігли до командира, каже, ми бачимо, що там є люди, але ми бачимо, що серед них є люди з автоматами, і якщо ми підемо, вони будуть по нам стріляти. Кажу, давай так, я йду перший, ти за мною, буду стріляти в мене, ти в броніки, я без. І ми сіли в його «Тігр» і поїхали в місто, і побачили цю кількість людей, яка до сліз просто як. І після того, як ми приїхали, я взяв мегафон в руки, підійшов до людей, я розумів, що це мій єдиний шанс не повернутися в той «Тігр» назад, а залишитись з людьми. Ну і коли вийшов батюшка з Христом, це був просто пік. То нехай йдуть з Богом додому. Якщо вони з Богом взагалі можуть ходити. І він сказав фразу, яку потім повторив президент. Виходьте, якщо ви можете йти. Якщо я це скажу, моя дружина зі мною розведеться, я, напевно, був готовий в той момент вмерти. Мені здалося, що це правильно, тому я вдягнув білі ризи і пішов туди спробувати щось зробити добре для своїх людей. Це хрест, з яким ми виходимо на хресні ходи. Ну і так сталося, що цей хрест ми винесли і на ту хресну ходу, яка була проти загарбників і тих, хто до нас прийшли. Російським військовим він скаже ще дещо, про що вони згадають йому вже після завершення мітингу. Якщо на них є хрести, то нехай вони познімають, тому що ті люди, які носять на собі хрести, віруючі люди таких речей робити не можуть. Ці люди не мають права називати себе християнами абсолютно ніяк, що вони служачи дияволу, абсолютно переконані, що вони служать Богу. І це найстрашніше, насправді, це трагедія, і це духовна трагедія російського народу. З російськими військовими домовляються, що вони не базуватимуться в місті, але продовжать перевіряти домівки на наявність зброї. Ми вигнали порядка 50-100 чоловік з автоматами, з допомогою прапора і розмови, щоб вони йшли домой. Сила духу така у цих людей була, що навіть дрогнули ті, хто були зі зброєю. Людям треба було чути те, що Славутич залишається українським містом. У мене було хвилювання, бо я не був впевнений, що це буде довго. Мабуть, були і думки тоді, навряд чи я буду жити в цьому місті, якщо воно залишиться в окупації. Те, що вони не жили в місті, це заслуга людей, які вийшли на мітинг. Всі розуміли, що якщо вони зайдуть в місто, вони помиються, побріються, і це буде Буча чи Ірпінь. Росіяни дозволяють забрати тіло загиблого бійця Олександра Зацепіна. Шукати його їде завідувачка підстанції екстреної медичної допомоги Тетяна Казаріна. Вона приїжджає за однією із адрес, про яку повідомляли містяни. Там зустрічає російського військового. І став мені говорити, що там може бути опасно, якщо там труп, він може бути замінірован. И мне это, честно, стало так раздражать немножко, вот это его. И говорю, вы пришли нас сюда убивать, и ты такое сыкло, говорю. Ты не бойся. Я говорю, я никому не расскажу, что ты такое сыкло. Но, говорю, прежде чем сюда прийти, на нашу землю, надо было хоть историю почитать. Историю страны, историю города, нашего города, говорю. У нас 48 национальностей. И каждый из нас готов за клочок вот этой украинской земли выцарапать вам всем глаза. Он молчал, правда. Он ничего мне не говорил. Ближче до вечора 26 березня міський голова та отець Іоанн матимуть ще одну розмову з російськими військовими.
привели з собою смотрящого. Позивний закон, сказали, він тут, потім ми підемо, він прийде, і ви з ним вже будете тоді координувати все. Кажу, ну не знаю, прийде, і я ж кажу, він тягне руку, ну типу, я ж тепер тут влада, да? Ти зі мною будеш координувати. Кажу, ну ти руку не тяни мені, ти мені не влада. Вони офігели від людей, а вони були дуже здивовані, що люди вийшли. Що так багато людей вийшло? Кажу, ми не хочемо вас тут бачити. Цей солдат російський каже, ну ми ж з миром к вам прийшли. І це так роздратувало. Ах, ви гады, мирних не стріляєте? Та ви Чернігов уничтожаєте, я говорю, бомбами, по больницам і школам. Ви в мирних не стріляєте. Я говорю, давай я приду к тебе с оружием, разбабахуєте пол города, скажу, я ж з миром прийшов і буду улыбатися. І було видно, що його так заділо нормально, йому неприємно це було. Вони взагалі були переконані, що їх тут мають зустрічати з квітами і з короваєм. Вони декілька разів мені робили зауваження, що як я мав право їм такі речі казати. Ввечері 26 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський своє традиційне відеозвернення почне зі слів про Славутич. Вільний Славутича, який загарбникам не підкорити. Сьогодні ми були всі разом з тобою на твоїх вулицях, у твоєму протесті. І всі разом говорили окупантам одне – йдіть додому, поки ще можете ходити. Російські військові проведуть тут, в лісі біля Славутича, ще один день. Вже 28 березня вони знімуться з цих позицій і втечуть разом з усіма окупаційними військами, що вторглися на північ України. Ми приходимо, їх немає. Ну їх немає, просто все, пусто. Окопи виріті, бліндажі, все, а їх немає. По собі вони залишать сміття в лісі і таке послання на стінах будівлі, де вони базувалися. Під час боїв за Славутич загинуть 4 бійців, ще 4 потраплять в полон і 1 отримає поранення. На мітингу травми через вибухи російських гранат отримають 2 людей. 3 квітня до Славутича ввійдуть підрозділи Збройних сил і місто офіційно деокупують. А в кінці липня 2022 року міськрада перейменує всі вулиці та квартали, назви яких пов'язані з Росією. А 26 березня тепер у Славутичі називають одним із найважливіших днів в історії міста. Мабуть, другий день міста можна рахувати точно, ми правильно з вами визначили це. Це важлива дата для Славутича. 26 березня ця дата на віки в Славутичі. Місто Славутич незламне місто. Воно показало, що воно не готове миритися з тим, що пропонує руський мір. Це великий подвиг. Для нашого міста це дуже великий подвиг. Те, що зробили цивільні, розуміючи і бачачи ту всю лють та ненависть до нас, те, що вони, якісь звіринства і що вони робили в Бучі, в Ірпені, то це великий подвиг, тому що люди, не боячись за своє власне життя, у них немає зброї, вони просто цивільні, і вони виходять, і вони показують свою проукраїнську позицію. Це місто героїв, місто тих, хто не здається, і ще, напевно, місто тих, хто тепер точно знає, що головне. Віра. Я русская, к сожалению, я русская. У меня муж украинец, у меня зять украинец, у меня внуки украинцы. Вот. Но я русская, и за эту украинскую землю мы будем драться.